Доброго дня! Ми продовжуємо з вами подорожувати за межами нашої планети. Сьогодні говоримо про зорі. Чи давайте пригадаємо, що таке зоря? Це велике, зазвичай навіть гігантське, за розміром, за формою кулясте небесне тіло, котре є самосвітлим. Що означає самосвітлим? Тобто воно саме випромінює світло. Це тіло здатне випромінювати світло, а без сторонньої допомоги, так? А стосовно зір. Ви пам'ятаєте, що наше Сонце є зорею. Проте, хоч незважаючи на те, що воно є величезним, воно відноситься до середніх за розміром зір. Чим більшою та чим теплішою буде зоря, тим яскравіше вона буде світити. Всередині кожної зорі є ядро. У цьому ядрі відбуваються різні реакції. Реакції, які можуть збільшувати чи зменшувати температуру цієї зорі. Отож, ще раз повторимо, отже, зоря – це кругле самосвітне тіло, котре має певні розміри і певну температуру. Стосовно того, що таке сузір'я. Сузір'я – це група зір. Коли ми дивимося на небо, ми бачимо багато зірок. Десь приблизно їхня кількість сягає 6 мільйонів. Так, це велике число. Але це не всі зорі, які ми можемо побачити з нашої планети. Багато з них можна побачити за допомогою телескопів, збільшуваних приладів, які допоможуть нам їх розгледіти. Чому ж так? Пам'ятаєте, я казала, що ті зорі, котрі ми бачимо на небі, це насправді тільки світло, яке доходить до нашої планети. Тобто це все лише на все світло тих зір, котре ми можемо бачити, власне, знаходячись на Землі. Деякі зорі просто знаходяться настільки далеко від нашої планети, що вони будуть дуже блідими на нашому небосхилі. Вони будуть дуже блідими і їх важко буде розгледіти. Саме тому і використовують телескоп. Повернемось до сузір. Отже, це група зір, об'єднаних у якусь певну форму. Так, це ніби коли ми з'єднуємо крапочки між собою, вбачаючи у них якісь зображення чи якийсь предмет. Саме так і зробили давні учені, астрономи, котрі вивчали наше небо. Вони вирішили об'єднати зорі у якісь зрозумілі для людей персонажі, навіть герої, якихось легенд чи міфів, або якісь предмети щоденного вжитку, або предмети, котрі звичні для нас. Наприклад, сузір'я велика ведмедиця або мала ведмедиця. Їх також називають великий ковш та малий. Так, якщо глянути на форму, власне, цього сузір'я, на перший погляд, нам буде здаватися, та ні, воно не сильно схоже на ведмедя. А стосовно ковша, то казали, що саме з цього ковша ніби виливають зорі, або виливають, власне, молоко, і воно ніби розливається по небу, власне, в вигляді зір, в вигляді Чумацького шляху, котрий є нашою галактикою. Правда, про це ще поговоримо згодом.
На домашнє завдання вам потрібно буде перемалювати собі в зошит велику та малу ведмедиці. Тобто перемалювати ці точки та з'єднати їх. Точками будуть, власне, зорі. До зустрічі, хлопці та дівчата!